Коломиянка стала чемпіонкою світу із бодібілдингу. Анастасія Ілюк виступила у складі збірної України на чемпіонаті «Світ-модель». Загалом українські бодібілдерки вибороли 3 золота, 3 срібні нагороди і 2 бронзи. Коломиянка стала найкращою серед жінок до 160 сантиметрів. Анастасія Ілюк наголошує, для неї представляти Україну на такому рівні неабияка честь і відповідальність. Свою перемогу присвячує усім захисникам України. Але для того, щоб поїхати на чемпіонат світу, потрібно було виграти чемпіонат України, і я являюся чемпіонкою України 2023 року. Далі також в мене були змагання відкритого типу, також я здобула перемогу «Містер Україна», я стала золотою, також я виборола перше місце. Я зробила зовсім іншу мінеральну форму свою, якою я дуже сильно задоволена. І наразі я являюся чемпіонкою світу. Чемпіонат проходив у Литві. Насправді учасників було багато. Було посеред 50, мабуть, Естонія, Литва, Польща, Україна, Італія. Налічувалось десь країн около 40. І для мене цей турнір – це насправді велика перемога, тому що в далекому 2017 році, коли я вперше прийшла в цей спорт, я зразу знала, що це і моє, я на своєму шляху, ми не зупиняємось. Попереду в мене новий змагальний сезон, планую виходити на чемпіонаті Європи, і зараз активно я от розпочала